О 8 ранку у школі номер 148 по вулиці Володимира Антоновича відкрилися двері двох виборчих дільниць. Загалом тут голосуватиме майже 2700 виборців. Однак зранку бажаючих віддати свій голос малувато. Здебільшого приходять літні люди. І в очереді нет, і діла ще є. Так що такі. А проголосувати треба обов'язково. Хочу з утра вирішити всі ці проблеми. Після трьох уже темно, ходити зараз скользко і опасно. Аби убезпечити виборців, члени комісії облаштували тут все за санітарними нормами. Є антисептики, кабінки для тих, хто має ознаки респіраторного захворювання. Усім проводять температурний скринінг. Медичний працівник міряє температуру, проходить людина, наголошуємо, щоб масочка була одягнена правильно. Якщо немає, то можемо дати. Людина проходить до залу, дотримуючись дистанції. У кожного є антисептик, мають право своєю ручкою, паспорт відкривають власноруч. Голова ДВК 12301 каже, на підготовку до виборів мали лише один день, бо у школі тривало навчання. У поспіху не обійшлось без невеличких проблем, але комісія виправила їх самотужки. Нам не видали пломби на цей раз. І в нас ми за всю повністю комісію підписали і запломбували з печаттю. Вранці на дільниці, що у 12-й гімназії на проспекті Пушкіна, теж спокійно. У комісії кажуть, черг сьогодні не очікують. Так, видите, бюлетень один, люди не так стоять, довго чекають, і все проходить намного швидше. Все нормально, на вході поміряли температуру, очереди ніякої. Взяв, проголосував і ушов. Должно бути від чоловіка залежить, хто стане мером, а не від підтасовок всяких і так далі. Виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї. До цього часу кожен має можливість проголосувати за майбутнє Дніпра. Інна Таранець, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».